телевізійні новини Миколаївщини продовжують для вас свою роботу. Наші журналісти розкажуть про події на цей час. Я Наталя Забезнова і до новин. У селищі Степове Миколаївського району в ніч проти 14 липня сталася стрілянина. 43-річний батько на прохання сина приїхав розборонити сутичку на молодіжній дискотеці. У результаті конфлікту один із підлітків два рази вистрілив у чоловіка та втік. Одна куля застрягла у руці, інша зупинилася у 2 сантиметрах від аорти та пробила легеню. Чоловіка доставили до хірургічного відділу Миколаївської центральної районної лікарні, де він і зараз знаходиться під наглядом лікарів. Пацієнт прибув 14 числа в 6 часов утра по направленню скорої допомоги. Пацієнт прибув 14 числа о 6 годині за направленням швидкої допомоги з вогнепальними кульовими пораненнями лівого плеча. І як з'ясувалося пізніше, оскільки вхідна зона у лівому плечі, з кульовим пораненням грудної порожнини зліва, з'явищем напруженого пневмоторексу, стан якого загрожував життю. Проведена термінова операція, дренування плевральної порожнини, консультувалися з торакальними хірургами. Наразі легені розправлена, зараз стан середнього ступеня тяжкості. Загрози життю, слава Богу, не виникає. Танцювальний колектив «Сувенір», який представляв Україну на фолк-фестивалі у місті Лоредемар, сьогодні повернувся до Миколаєва. Зустрічала конкурсантів наша знімальна група. До Миколаєва з першим місцем з міжнародного фольклорного фестивалю, що відбувався в Іспанії, повертається миколаївський танцювальний колектив «Сувенір». На залізничному вокзалі вже чекають батьки та друзі. На годиннику 9:20. За 13 хвилин має прибути потяг Львів-Херсон, в якому миколаївський колектив. Серед тих, хто очікує, Андрій Образов. Не бачив сина 2 тижні. Дуже-дуже задоволений, дуже чекає його. Він умнічка, весь колектив, умниці наші руководителі. Ми їм дуже гордимося і сподіваюся, що це їхній останній подорож на даний фестиваль. З квітами чекає на повернення учасників художній керівник Паласу культури молодіжної, де займаються діти, Тетяна Каблуча. Це наша гордість, вони великі труженики, вони працювали весь червень і не дарма добилися вагомих результатів в Іспанії, на конкурсі, здобули перше місце серед 18 країн, розділили перше місце з Аргентиною. Для нас це дуже приємно і ми гордимося ними. Гордість за Україну, гордість за Миколаїв. О 9:33 потяг прибуває. Сувенір! Ви кращі! Сувенір! Денежки він забрав останні в Венгрії. Втомлені після тривалої поїздки та задоволені результатами, учасники діляться враженнями з фестивалю. Ми затанцювали з таким гарним настроєм. Ми дуже цього хотіли. Ми дуже наполегливо старалися, щоб зайняти перше місце на міжнародному рівні вже не в перший раз. І я так гадаю, саме за цього ми зайняли перше місце. Фестиваль мені дуже сподобався. Я вже приймав участь у багатьох фестивалях різного типу, різного характеру. Але цей фестиваль мені, я думаю, запам'ятається на все життя. Він був дуже цікавий, дуже захопливий. Він мені настільки сподобався, що там було така своя атмосфера, яка теж передавалася кожній людині. Це було неперевершено. Люди аплодували дуже сильно. Їм дуже сподобалося. З нами всі фотографувалися та питали, звідки ви. Коли ми відповідали, що ми з України, люди були в захваті. Фестиваль тривав 6 днів. Миколаївські учасники продемонстрували на іспанській сцені українські народні танці. Працюємо ми тільки з українською програмою, і в Іспанії на конкурсі ми
давали дві програми по 10 хвилин. Вперше був привітальний національний танець, «Слобожанці на всі танці» та «Гопак». І друга програма – подільська полька з бубнами, казачі гуляння та поліський викритас. Публіка зустріла неймовірна, дуже тепла публіка, дуже... Завжди маленькі діти подобаються людям, та як коли вони ще роблять такі там трюкові елементи, якісь складні, їм дуже подобається. З дітьми всі фотографувалися. У дітей багато емоцій, вражень. Після обіймів та привітань юні учасники з батьками вирушають додому відпочивати. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. У зв'язку з мінімальним запасом рідкого хлору для знезараження питної води у місті, міське комунальне підприємство «Миколаївводоканал» відсьогодні знижує водопостачання абонентам на 30%. Така ситуація склалася, тому що підприємство «Дніпроазот», яке й було постачальником хлору, припинило виробництво останнього. Як водоканал вирішуватиме цю ситуацію, дивіться у наступному випуску телевізійних новин Миколаївщини. Я прощаюся з вами. До наступної зустрічі.